12, 13 та 14 січня у Палаці культури «Березиль» відбуватимуться традиційні ялинки міського голови Тернополя. 12 січня свою постановку покажуть студенти ТНЕУ, а от 13 та 14 січня діти переглянуть виставу Центру народної творчості. 13 січня о 15 годині на театральному майдані Тернополя відбудеться свято «Різдвяна Коляда». Півтори години різдвяного концерту, виступів вертепів, а головне – гарний настрій чекають на тернополян цього дня, кажуть в міській раді. Наші підприємці підготували теж цікавинки для наших тернополян. Знову буде традиційна кутя, але виготовлена кожному по рецепту своєму. Буде частування тернополян різдвяними стравами. І я гадаю, що саме головне – це настрій. Настрій, настрій, ще раз настрій, з яким ти приходиш святкувати те свято. І, звісно, думки, які ти несеш на той майдан. 13 січня на театральному майдані оголосять переможців конкурсів «Різдвяне диво» та «Феєрія новорічного міста». Зараз усі шопки знаходяться в Українському домі «Перемога». Ще до 13 січня на них можна подивитися, каже Олександр Смик. Я всіх тернополян прошу, запрошую з дітьми використати цей момент різдвяних свят і піти в Український дім, подивитися на ці прекрасні шопки, виготовлені нашими дітьми. Їх там близько 25 шопок, дідухи. Ну, це дійсно така ейфорія, якась певна різдвяних свят. Вона передана в Українському домі, в цьому наповненні Українського дому. От. І саме 13 числа міський голова вручить нагороди за найкращі різдвяні шопки по церквам і по виготовленню різдвяних шопок дітьми нашого міста. 13 січня також нагородять переможців конкурсу «Феєрія новорічного міста» на краще новорічне оформлення приміщень у Тернополі. А 14 січня для дітей з особливими потребами у Палаці культури «Березіль» організують міський фестиваль дитячої творчості «Повір у себе». Далі святкування продовжать 19 січня на водохреще, об 11 годині у парку імені Тараса Шевченка освятять воду. Того ж дня о 15 годині в Березілі відбудеться дійство «Йордан в лемківських традиціях».